Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 15 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 53 тисяч 850 осіб ліквідовано, танків 2193. бойових броньованих машин 4682 одиниці, артилерійських систем 1295, РСЗВ, 311 одиниць, засобів ППО 167. Літаків 250, гелікоптерів 215, автомобільної техніки та автоцистерн 3522 одиниці, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 908, крилатих ракет 233, спеціальної техніки 120 одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Криворійському та Миколаївському напрямках.